привіт усім глядачам Обозріваль ТВ. Мене звати Вікторія Матіщук, і ви дивитеся Super 5. Спільний проєкт Обозріваль та Ukrainian Fashion Kids. Час хорошої музики та хорошого настрою. Полетіли! Відкриває кращу п'ятірку цього тижня відеокліп на пісню «Твій Hello» гурту «Шосте чуття». Ідея кліпу була в тому, щоб показати, як переплітається минуле з майбутнім і одночасно з теперішнім. І центром усього-сього є головний герой у цих трьох вимірах, у своїх спогадах. Я в неї прошу знов і знов почути твій hello, єдине твій hello. На четвертій позиції запальна солоха. За сюжетом в однообразі зірки Інстаграм. Попелюшка, яка живе мріями, сидить у мами на шиї і займається тільки своїм профілем в мережі. Чи достатньо цього, щоб стати суперзіркою, як гадаєте? Hey, мамо, мамо, я чекаю Інстаграма. Hey, мамо, мамо, hey. Ако! На третій сходинці головний романтик українського шоу-бізнесу Іван Наві з піснею «Закохуюсь». Цей кліп відрізняється від інших. Тут Іван виступає відразу в двох ролях – ботана-піаніста і хлопця-хулігана. Давайте дивитися! Тобі здаюсь, я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь. А я продовжую романтичну тему. І на черзі у нас іспанський співак Енріке Іглесіас з піснею «Байлянто», що в перекладі означає «Я танцюю». Ось ми і дісталися першого місця нашого відеочарту. І зустрічаємо потрясний дует Монатіка і Веру Брежнєву. Під їхню вечеріночку встояти дуже складно. Пропоную всім починати рухатися. Вечеріночка. На цьому все. Сподіваюся, мені вдалося зарядити вас хорошим настроєм. Залишилося тільки сказати вам па-па. Ваша Вікторія Матіщук і Super 5.